Максим Кузнєцов, координатор тренінгів в рамках проєкту «Пишу без меж», завітав до нашої студії, до нашого прямого ефіру. Доброго ранку. Так, доброго ранку, Максиме. Слухайте, ну от про проєкт «Пишу без меж» чула ще, ну можна сказати, з минулого року, що ось планується. Трошки розкажіть, яка його мета і що це взагалі за проєкт? Взагалі хочу відразу сказати, що не я придумав цей проєкт, я є тільки організатор. І навіть проєкт не придумали ні наші фрішники, а це був інший хлопець, Сергій. Привіт, Сергій. Дуже цікаву ідею запропонував, і ми вирішили її реалізувати. Вперше реалізувалась вона в жовтні минулого вже року, і це її другий, можна сказати, всього-навсього другий раз, коли ми це організуємо. Основна мета, ми подумали, що сучасний вік, сучасне 21 століття і сучасна молодь має писати правильно і думати правильно. Інформаційний простір, інтернет розвивається, і тому необхідно допомогти людям. В першу чергу ми вирішили провести тренінг на тему журналістики і копірайтингу, а потім закріпити усе це не тільки теорчастиною, а й практичною частиною, і зробити інтерв'ю з відомим миколаївцем. На сьогодні в нас налічується вже 20 заявок, і це всього-навсього, враховуючи те, що було створено всього-навсього група і два пости в дві соціальні мережі, в 4 групи про Миколаїв. І все. То як такої реклами ви не робили? От як просто, такої реклами не було, але був ажіотаж. Так, я не очікував цього, думав, що буде всього 15 максимум осіб приймати участь в тренінгу, але навіть не 20, а 25 осіб буде. Тобто, ну, доволі стало зрозуміло, що ця тема цікава, і ми не будемо зупинятися на цьому. В нас ще є цікаві люди в нашому місті, хоча місто невелике. Координатор тренінгів. От хотілося трішки детальніше, що це за тренінги, що ми там почуємо, побачимо, що на нас чекає. На тренінг буде запрошено, по-перше, це викладач кафедри журналістики чинного імені Петра Могили, Сільман Катерина. Вона розповість про те, як правильно брати інтерв'ю, як правильно брати статтю, про такі журналістські тонкощі. А друга особа буде Марія Кулак, вона професійний копірайтер. І вона розповість саме про таку професію копірайтерства, як на основі цього, на написання статті, на вашому хисті, можна сказати, журналістському, робити гроші, заробляти, як вона це робить. Слухайте, а ось ви казали про кількість людей. Чи є якісь зараз обмеження, чи можливо там доходити до якоїсь точки і потім кажеш, що наступного разу спробувати? Обмеження на сьогодні існує тільки в приміщенні, яке нам надає бібліотека імені Кропивницького. Фактично було домовленість про те, що найбільше 30 осіб може вміститися в цьому приміщенні, ну, для комфортності. В майбутньому думаємо, що будемо розвиватися, будемо домовлятися, можливо, з іншими бібліотеками або в цій ж бібліотеці проводити. Просто так воно все отрималось сумбурно. У нас дуже сильно заповнений графік саме на ось ці дні. Фактично, у нас проєкт в п'ятницю, в суботу, в неділю і на наступному тижні до Дня закоханих дуже багато і багато проєктів і заходів. Я хочу ще раз уточнити, які часові рамки цього проєкту «Без меж»? Часові рамки дуже невизначені, можна сказати. Тобто, поки будуть писати статті? Ну, на сьогодні в нас буде 10 лютого тренінг, 17 вже лютого визначено, що буде інтерв'ю з людиною, вже є домовленість про інтерв'ю. А написання статті буде проходити, скоріш за все, це 3-4 дні. Оптимальна така... оптимальний строк, оптимальний дедлайн, і стаття буде невелика, десь сторінка, і усі вони будуть викладатися в Фейсбуку, в нашій групі, ви можете це побачити. А теми статті, от 15 людей будуть різні теми статті, так? І вони будуть викладатися у Фейсбуці, правильно? От, ну, я от просто читаю преанонс, що ви навчитеся писати статті, будуть публікації, глядацька оцінка. Тобто ці публікації, що будуть писати учасники, вони будуть публікуватися у Фейсбуці. Для широкого загалу ми зможемо публікуватися, звичайно. Не будуть публікуватися, але це з дозволу людини, яка буде давати інтерв'ю, якщо і ця інформація, можливо, буде, ну, якось не захочеться це публікувати, то не порушувати авторські права, певні, не розкривати. Давайте говоримо трошки про рамки вікові, я думаю, що з якого по який вік ви там приймаєте і як взагалі зареєструватися? Скоріше, ну, починаючи, коли почав я займатися цим проектом, думав, що буде молодь до 21 року, десь так. Так воно і отрималось, але є навіть 3 людини 30-33 років. Тобто, фактично, в нас
рамки дуже такі також обширні щодо і віку, і щодо досвіду в цій діяльності. Є люди, які абсолютний нуль в журналістській діяльності, які хочуть навчитися, а є люди, які вже займаються цим, і копірайтери з і 3 роки займаються копірайтерством. Підвищують свою кваліфікацію. Хтось пише в видавництві чинного Петра Могили «Вагант» газети. Угу. Тобто дуже багато людей такі різні за своїм досвідом, за віком. Зробили все можливе, щоб їм було цікаво. Подивимося, як буде. А чи треба якийсь, можливо, конкурс, якісь роботи надсилати, щоб пройти? Ні, конкурсу ніякого немає. Тобто захотів зареєструватися? Просто за бажанням, так. Робилося все для людей, які нічого не можуть, ну, які не мають досвіду в цій сфері, в журналістській сфері, в написанні статей, але мають певний хист, і тому... Дати можливість спробувати щось нове, так. Це першочергова мета, звичайно. Також люди отримують нові знайомства, це нікуди не дівається. І також знайомства з відомою людиною, на кожен день ти можеш підійти до людини, яка дуже зайнята, і поговорити з нею десь годину, дізнатися про її життя. По закінченню проєкту, безумовно, все гарне, все хороше, рано чи пізно закінчується, чи буде якесь портфоліо учасників? От, що вони будуть мати на виході з собою? Зрозуміло, що знання, знайомства, гарно проведений час, а тим більше, що ще? У нас є план про створення саме в Фейсбуці портфоліо учасників і портфоліо тих, хто давав інтерв'ю людей, але це тільки плани, це ще, ну, розумієте, що другий раз проводиться всього-навсього захід і проєкт, і він ще дуже такий сирий, можна сказати, оскільки основний скелет ми продумали, тренінги, інтерв'ю, а... Фактично маємо, що будемо всього-навсього викладати поки що статті в інтернет. Якщо їх набереться, звичайно, певна купа, я думаю, вже в кінці цього другого проєкту ми зробимо певний такий, можна сказати, веб-портфоліо. А ось ви казали, що вже другий раз це буде. Перший раз, чи є якісь результати, чи, можливо, хтось вже пішов у якусь у цю професію журналістики? Чесно кажучи, не можу сказати, оскільки в інтерв'ю приймала участь невелика кількість осіб. Це було 4 чи 5 дівчини, так, і поки що ні, поки що результатів, чесно кажучи, я не можу нічого сказати. Все зрозуміло. Давайте, я думаю, нагадаємо ще раз, що коли починає, стартує через... А я хотіла, от трішечки так незвично, проєкт «Без меж» – це. От підсумуйте, розкажіть от чітко, лаконічно, і ми зрозуміємо. І глядачі теж. Проєкт «Без меж» – це можливість правильно, коректно писати статті. Ви отримуєте знання на тренінгу з певної точки журналістики, і як в житті ви можете ці навики і навички використовувати, як на цьому ви зможете заробляти гроші, оскільки копірайтерство як професія, вона почала розвиватися дуже активно в наш час. По-друге, ви отримуєте практику, ви будете спілкуватися з відомими миколаївцями і фактично отримати нові знайомства. Я гадаю, що це чудова можливість, оскільки фактично безкоштовно. Зрозуміло. Дякуємо вам, що розказали за ваш проєкт. Він дійсно цікавий, що говорити, він актуальний в нашому місті. Я думаю, що він реалізується на 100%. Ну, а ми будемо за цим слідкувати. Нагадаю, що до нашої ранкової студії завітав Максим Кузнєцов, координатор тренінгів в рамках проєкту «Пишу без меж». Дякуємо вам, гарного дійсно, дякуємо вам. Класна ідея. Чого не було таких ідей, таких проєктів, коли я вчилася? Я, можливо, б там спробувала б одразу, там вже б і раніше б почала працювати. Ну, так. Все ще попереду, все ще буде.